Щиро вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Завтра Святе Церква молитовно вшановує всіх святих, які просіяли на Русі, на тій землі, на якій зараз ми з вами живемо і знаходимося. І в цей день Святе Церква пропонує нашій увазі заповіді блаженства. Один раз Спаситель зійшов на гору, і коли до нього приступили учні і люди, Господь сказав такі слова: блаженні ніщи духом, тому що їх є Царство Небесне, Блаженні плачущі, тому що вони втішаться, Блаженні кроткі, тому що вони наслідять землю. Блаженні алчущі і жаджущі правди, тому що вони наситяться, Блаженні, милостиві, тому що вони помиловані будуть, Блаженні, чисті серцем, тому що вони Бога узрять, Блаженні, миротворці, тому що вони синами Божими назвуться. Блаженні коли вас гонять. Тому що ваше є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас поносять, гонять і говорять всяке неправедне слово. Раді мене, радуйтеся і веселіться, тому що велика нагорода вам на небесах. Такі євангельські слова нагадує нам сьогодні Свята Православна Церква. Заповіді блаженства це є заповіді духовної досконалості. Один раз до одного духовно досвідченого старця підійшли люди і завдали йому запитання. Отче, а що таке монашество? І старець каже, монашество це блаженство. Коли людина приходить в монастир, то її починають вчити любити Бога і любити ближнього. І Ця любов до Бога, вона проявляється через виконання заповідей Божих, через придання себе волі Божої. І людину починає вчити послушання. Через послушання людина привикає себе покоряти волі Божої. Людині кажуть: іди туди, вона йде, роби те вона робить, всі боротьбі своєю волею, своєю самоволієм своїм. Через послушання в людині постають проти нього її гординя особиста, її недобрі звичаї, навики, які вона здобула під час свого життя в миру. І у людини починається духовна брань. І в цій духовній брані, боротьбі, послушник пізнає, що, якщо Бог не допоможе йому що зробити, то він не зробить. І коли Послушник приходив пізнання того, що ми ніщо, що ми просто є горстка землі. А Бог, все. цей стан називається ніщитою духовною. І про цей рівень духовного е, сходження вже говориться, що блаженні, ніщі Духом, тому що їх є Царство Небесне. Коли е, монах починає розуміти, що е, Він. Е, слабий, нічтожний, немічний, а Бог все робить, у нього з'являються сльози, він починає плакати. Плакати за те, що він ображає своєю гординою, що він і ображав і ображає свого Творця і Бога, який не заслуговує ніякої образи, який робить людині тільки добро, який є любов, який є милосердя. І коли людина починає плакати про свої немощі, про те, що він ображає Бога. То вона сходить на другу ступеньку духовної досконалості, а там сказано «блажені плачущі, тому що їх є Царство Небесне. Коли монах піднімається вище, то від плача у нього народжується кротость. Це такий стан, коли людина, якщо бачить когось согрішаючого, падаючого в гріхи, або який бореться, але не може побороти себе то цей монах не осуджує таку людину, а співчуває її, жаліє її. І це оце стан співчуття до падшого грішника. Це є стан, який називається кротостю. І в Євангелії сказано, блаженні кроткі, тому що вони наслідують землю. Тобто монах, який став кротким, наслідує землю, землю свого серця. І він є блаженний. Далі, після кротості, коли монах піднімається вище, то він жажде правди Божої, яка єдина корисна для людини. Людська правда, яка б вона не була красива, вона несе з собою смерть. Божа правда, яка б вона не була гіркою, вона несе з собою життя. То знову про це сказано: блаженні алчущі і жаждучі правди, тому що вони. Наситяться. І коли Монах приходив в стан жажди правди Божої, від цього у нього народжується милосердя. Він стає милосердним не тільки до тих, хто рядом з ним, хто робимо добро, а Він навіть милує і жаліє тих людей, які согряють, які ображають, оскорбляють Його, ненавидять Його. Він всіх милує. А про таких сказано блаженні милостиві, тому що вони помиловані будуть. Так що монах, який досягає цієї степені, знову блаженний, коли людина досягає степені милосердя, то милосердя виганяє з людської душі злобу, ненависть, неприязнь, і душа такої людини стає чистою і її наповнює Божа благодать. І про цих людей сказано блаженні чисті серцем, тому що вони Бога побачать. Коли благодать Божа приходить в душу людини, то вона наповнює людську душу таким почуттям, як щастя, як радість, і одним із головних почуттів це почуття миру. Людина наповнюється Божим миром. І така людина, вона. Єється миротворцем, тому що вона в собі має Божий мир. І цей Божий мир вона випромінює себе на всіх інших, хто живе поруч з нею. Ця людина не проповідує мир з високих трибун і кафедр. Вона просто несе з собою мир. Від неї випромінюється мир Божий. І Про таких людей сказано ж блаженні миротворці, тому що вони. Називуться синами Божими. Це є саме вище достоинство, якого людина має досягнути і повинна досягати. Це є честь називатися Божим сином, Божою дитиною. Коли людина досягає цієї високої степені, то її гонять правди раді, її ненавидять, її е, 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 говорять на неї неправду раді Бога. І вона ні на кого не ображається. Вона любить своїх ворогів, вона благословляє тих, хто її проклинає, молиться за тих, хто її ображає. І про таких людей сказано, що радуйтеся і веселіться, тому що велика нагорода ваша на небесах. Так приблизно поясняв старець, що таке монашество. Як на кожній ступені, на якій восходить монах, він переживає нову. Нову форму блаженства, нову міру блаженства. Ну, виникає запитання. А як бути нам, які живемо не в монастирі? Ми, які живемо в міру, ми маємо е, такий мир, в, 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 в мірі є церква, церква, яку заснував Христос. І якщо ми живемо по правилам церковним, то ми навчаємося. Першій степені, степені, яка говорить, блаженні нижче духом, як, тому що їх є Царство Небесне. І е, зараз є у світі багато таких людей, які е, досягли високих ступеней духовної досконалості. Просто у нас, у християн, православних, такий є закон, що ми не в. Рекламуємо свої досягнення. Ми їх ховаємо, так Бог нас учить. Ми повинні ховатися духовний, цей духовний скарб, який ми здобули, а раді тих, хто досягнув високих степеней духовної досконалості. раді них існує світ. Раді них Бог посилає нам і дощі, і сонце світить нам, і вітри дують, і все, що потрібно для земного життя, Бог дає нам, раді таких людей. Постараємося бути в числі таких людей, щоб ми були вірні Богові, щоб ми піднімалися по ступеньках духовного совершенства, щоб через нас Бог посилав і нам благодать спасіння, і мир всім, хто живе поруч з нами. Нехай Бог благословить нас.